сьогодні у випуску. 5 годин без світла. Аварія знеструмила дитячу міську клінічну лікарню. Саме цей дизель врятував життя десяткам пацієнтів реанімації. Він забезпечував лікарню електроенергією. А якщо завтра випаде сніг? Комунальна техніка вже на поготові. Готовність номер один. Щойно випаде перший сніг, цих дві машини одразу виїжджають на дороги Шевченківського району, піскосуміш у них вже завантажена. До Мілана на шопінг. Тепер Львів має пряме авіасполучення з містом світової моди. Злітати зі Львова до Мілана тепер можна тричі на тиждень. Якщо забронювати квиток завчасно, політ в один бік обійдеться у менш ніж як 300 гривень. Добрий вечір. Наш репортер оглядає основні події середи. Наші у парламенті. У майбутній Верховній Раді представники Львівщини буде аж 23. До 12 мажоритарників доєднались 11 львів'ян, що проходять за партійними списками. Більш ніж половина львівського парламентського земляцтва перебуватиме у фракції партії «Свобода» – 12 депутатів. У фракції «Батьківщини» буде 9 львів'ян, 7 мажоритарників та ще 2 депутатів зі списків. Ще один наш земляк Ярослав Гінка сидітиме у фракції «Удару». І лише один львів'янин Ярослав Дубневич пройшов у Раду як самовисуванець. Лікарня без світла. Сотні пацієнтів дитячої міської клінічної лікарні залишились без електроенергії. Це трапилось через несправність на підстанції. Врятував медичний заклад запасний генератор. Однак тут вже закінчилось пальне, а грошей на поповнення запасів немає. Все почалось із того, що в лікарні почули гучний шум. З'ясували, лунав він із трансформаторної будки. Майстри Львівобленерго, які приїхали ремонтувати, побачивши камеру, одразу ж зникли. А з ними і будь-які пояснення про аварію. Втім, про причину аварії нам розповіли в технічному відділі самої лікарні. Кажуть, на трансформаторній станції дирявий дах. Через це сніг і дощова вода потрапляла прямо на шинопроводи. Через це і сталося коротке замикання. Тож вся лікарня залишилась без світла, і ці новонароджені дітки, життя яких залежить від електрики. Вони дихають завдяки апарату вентиляції легень. Однак завідувач реанімаційного відділення розповів, жодне немовля не постраждало. Пройшло безболісно, тому що у нас працює дизель, який включається при відсутності електроенергії, і тому ні апаратура, ні діти того не відчули. Цей дизельний генератор в лікарні вже давно назвали рятівником, адже він автоматично вмикається, якщо виникає аварія. У вівторок працівники обленерго ніяк не могли відновити електропостачання, тому генератор працював 5 годин. Сьогодні сюди вже підливають пальне. Нами було витрачено 250 літрів паливного, то майже половина баку цього дизелю. Зараз ми повинні поповнити, бо нема гарантії, що дана ситуація, така, яка була вчора, не повториться. Та гроші на рятівний дизель лікарня змушена позичати. І хоч від них залежить життя десятків пацієнтів, казначейство не дає грошей на пальне. У нас лежить вже 2 тижні платіжка в казначействі на проплату за пальне. Гроші є, а платіж не йде. І взагалі в нас є платежі, які вже півтора місяця не проплачуються. При тому, що це навіть не бюджетні кошти, а це є кошти, які лікарня має з оренди, і це є кошти доброчинців. Тобто через бюрократичну тяганину лікарня не може використати власних грошей. Лише вівторкове знеструмлення коштувало медзакладу 3000 гривень. Хоча щомісяця лікарня вчасно оплачує електропостачання. Христина Шевченко, Олексій Шелковий, наш репортер. Піскосуміш закупили, до зими готові. Так запевняють зараз практично у всіх шляхових підприємствах міста. Пора адміністрації вже провели тендери на придбання цієї рятівної суміші. Щоправда, пісок із сіллю не такий вже й дешевий. Тонна коштує близько 300 гривень. Найбільше грошей вклав у це Шевченківський район. Піскосуміші у Шевченківське ШРП вже завезли 320 тонн. Загалом же на зиму тут запасуть 2500. Ну, як для мене, то у нас, я рахую, що у нас більше така місцевість, де є великі спуски, підйоми, тобто нам більше треба розхідного матеріалу для ліквідації ожеледиці. Щойно засніжить, пісок у Шевченківському районі розсипатимуть 5 машин. Ще 9 прибиратимуть сніг з дороги, а от на тротуари виїдуть оцих 2 трактори. Для такого району, як Шевченківський, я сказав би, що деякі міри недостатньо техніки. Потребує хоч би 2 одиниці великих піскосіючої техніки, бажано додатися. Свого старенького зіла Ігор Різничок до зими готував хоч і недовго, проте ретельно. Поважний вік цієї техніки легковажити не дозволяє. Та зношена, але за ним ще дивити, то певно ж так. Так само, як за жінку.
Цих два піскорозкидачі у боксі стоять вже завантажені. Виїдуть за першої потреби. От тільки б замінити ще акумулятори та лисі шини перевзути на зимові. А в казначействі вже другий місяць висять понад 250 тисяч гривень. Тож поки чекають на свої гроші, 20-річну техніку підтягують як можуть. Ну, певно, вже до підписання підходить, але що так тримаємо? Бо нового нічого немає ще поки. Бо щось було новіше, тому не було щось міняти, так що поки то ремонтуємо, то дістаємо кабіни, міняємо козова повністю, то все, то раму, то все перекидаємо, то і так ремонтуємо. А дороги посипати краще не піскосумішю, а чистою сіллю, переконують комунальники. Так, мовляв, швидше зникатиме сніг, а каналізація після зими не забиватиметься піском. Щоправда, найближчий тиждень, обіцяють синоптики, у Львові ще буде теплим. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий, наш репортер. А на вулиці Лесі Українки завершують реконструювати водопровід. На час робіт припинили подачу води на вулиці Підвальній, площі Ринок, Беринди, а також на проспекті Свободи та площі Торговій. Це приблизно 25 будинків. Вода з кранів у домівках мешканців цих вулиць, кажуть, потече вже ввечері. Ось так замінюють старі труби на нові. Попередній водопровід прослужив більше 100 років. Новий, кажуть, також має прослужити не менше. Ну, вже провод міняє. Уже є багато літ. Хоч про заміну труб чули не усі мешканці, та усі відчули, коли не стало води. Води немає, нема де помитися, от така то біда в нас. Тут перекрила ремонтна служба, ремонтують і закрили воду. Сьогодні зранку, не знаю, до котрої години. Замінюють водопровід здебільшого вручну, адже вулиця вузька, а труби лежать глибоко – 3-4 метри під землею. Проведена дуже важлива робота для мешканців центральної частини. Чому? Бо в даній вулиці прокладений магістральний водопровід, який з'єднує дві зони. Тобто магістраль 400 і магістраль 600, яка забезпечує надійність водозабезпечення саме тої місцевості, де ми стоїмо. Замінили вже всі каналізаційні випуски, колодязі, аварійні частини колекторів та дощоприймальну систему. Повернути воду у домівки львів'ян обіцяють вже у середу ввечері. На днях вже закінчені будуть повністю інженерні комунікації, сьогодні йдуть переврізки по водопостачанню. Ну, якби ми в графіку, згідно паспортів, ми до 20 листопада плануємо завершити повний комплекс робіт з влаштуванням дорожнього покриття, а також тротуарів. Відновлення вулиці Лесі Українки обійшлося містові у більш ніж 10 мільйонів гривень. Відремонтована вулиця стане пішохідною. Зорислава Кадикала, Андрій Пеленьо, наш репортер. А львівські надзвичайники збирають ртуть. За рік фахівці вже утилізували близько 100 кілограмів. У міській раді застерігають не ліквідовувати важкого металу самотужки, а звертатись до спеціалістів. Але аби попередити небезпеку, тут же ж радять і здавати ртуть у міське управління цивільного захисту, що на Стефаника 4. Якщо ж витік отрути стався, у приміщення в жодному разі не можна прибирати. Квартиру чи кімнату варто убезпечити від протягів та вивезти звідти дітей. До речі, симптоми отруєння ртуттю проявляються не одразу, а лише через добу. При гострому отруєнні найчастіше наступає, це є, ну, клініка буде співпадати дуже з багатьма захворюваннями. Це буде і розвади шлунково-кишкового, діарея, підвищення температури до 40 градусів, також марення можуть бути. Не тільки від мешканців ми цю ртуть збираємо. Поступають сигнали про знаходження ртуті безгоспної. Таке було в цьому році, наприклад, на вулиці Пластовій, де біля паркана одного з підприємств було знайдено більше 10 кілограм ртуті. Рік без книжок. 12 місяців тому із костелу єзуїтів почали вивозити бібліотечні фонди. Відтоді храм, який понад 70 років використовували як книгозбірню, відкрив двері для парафіян. За цей час роботи у костелі зробили чимало, однак, аби цілком відреставрувати його ззовні та зсередини, потрібно ще більше часу, грошей та підтримки від держави. Ще минулоріч місця для людей у храмі не було. Тут стояли десятки стелажів із 2,5 мільйонами книг. Наприкінці жовтня військові почали їх звідси вивозити. Тепер ці двері відчинені зранку до пізньої ночі. Щодня костел відвідує сотні людей. Тут всі йдуть, всі діти. Дуже багато змінилося, тому що люди вірують. Знаєте, вірують. Я навіть не вмію то передати, знаєте, щоб так сказати, в такому
величним, знаєте, тому що тут дуже правиться, багато дітей іде. Обстановка в тому храмі така, тебе ніби дає тобі якийсь приплив сил, і ти вже виходиш такою здоровою. За рік у храмі відреставрували столітні дубові вікна, розп'яття Ісуса Христа, найстарішу ікону Божої Матері. Відновили освітлення та підсвітили храм вночі. Разом із поляками взялися за збереження унікальних розписів. А місяць тому почали досліджувати фасад костелу, який у аварійному стані. Ну, насправді, навіть неозброєним оком видно те, що тиньк відпадає, що цегла, будемо так казати, зовсім не тримається, оскільки через час і погодні умовини розчин, який цеглу зберігав, він зовсім вимитий. Є такі моменти на фасаді, коли можна майже руку всю запхати в отвори. Коштів на повноцінну реставрацію не мають, тож вирішили зробити підтримуючий ремонт. Однак і його розпочати не вдалося через бюрократичну тяганину. Обласна адміністрація вимагає документів на право проведення реставраційних робіт. Це справді переводить нас, душпастирів, у сфері якоїсь бюрократії і просто писання листів, копіювання багатьох документів і пошуку виходу в тих ситуаціях, які склалися. Хоча цьогоріч на фасаді запланували лише поточний аварійний ремонт, щоб вберегти перехожих від небезпеки. Бо 2 роки тому ми мали випадок, коли частина фасаду впала на людське авто і його вщент розтрощило. Ось, і не дай Боже, коли це станеться з людиною. 200 тисяч на ремонтні роботи виділила міська влада, а протягом року парафіяни пожертвували 1,5 мільйона гривень. Лише завдяки цим коштам, кажуть священники, вдається підтримувати костел у належному стані. Христина Гаврилів, Роман Миленький, наш репортер. До Мілана на шопінг. Зі Львова почав літати новий авіарейс «Львів-Бергамо». Аеропорт цього містечка за 45 кілометрів від центру Мілана. Утім, пасажири вважають цей напрямок надзвичайно привабливим. Перший рейс з львівського аеропорту до Мілана випроводжали наші журналісти. Злітати зі Львова до Мілана тепер можна тричі на тиждень. Якщо забронювати квиток завчасно, політ в один бік обійдеться у менш ніж як 300 гривень. Ілля та Віктор так і зробили. Щойно почули, що Wizz Air починає літати зі Львова до Мілана, ще у серпні. Хутко на сайті авіакомпанії придбали квитки. Кажуть, заплатили копійки. На двох нам вийшло туди-назад 1190 гривень. В Київ з'їздити на новому експресі коштує 350 гривень. Подорожувальники розповідають, цей авіарейс дозволяє зекономити чималі гроші. У Мілані можна пересісти на інші лоукости, які в Україні недоступні. Після того летимо далі в Барселону з Мілану. Тому що з Мілану також є дешеві авіалінії, Ryanair називається. Пасажирів на перший авіарейс до Мілана зі Львова не бракує. Люди тішаться, що авіаперельоти стають все доступнішими. Дешево, сердито і зручно. Ні, набагато доступніше. Тепер можна літати раз в 3 місяці додому. На тиждень вперед-назад прокататись. Це вже третій напрямок цього бюджетного авіаперевізника з львівського аеропорту. Малинові повітряні судна літають кілька разів на тиждень ще до Дортмунда та Венеції. У нас основна мета аеропорту – залучити якнайбільше компаній. Показник кожного аеропорту – це, звичайно, пасажиропотік. Відповідно, збільшення кількості лоукост-компаній, як і збільшення кількості напрямків цих лоукост-компаній – це пріоритет політики аеропорту. На сьогодні надсучасні повітряні ворота Львова пропонують вже понад 20 напрямків у різні частини світу. Віталій Кубліков, Олексій Шилковий, наш репортер. Оригінали літаків, танків та космічних кораблів в мініатюрі зберуть під одним дахом. Впродовж вихідних у місті відбуватиметься перша виставка-конкурс моделей у масштабі. Всього презентуватимуть понад 300 екземплярів. Свої роботи привезуть моделісти не лише зі Львова, але й інших областей України, також Польщі. Роботи учасників буде оцінювати спеціальне журі. Крім цього, відвідувачі самі зможуть проголосувати за вподобану модель. Ще не пізно буде й принести свій сконструйований літак чи корабель. Це Пігівщина, Куперника 40А. Також впродовж виставки будуть майстер-класи з авіа та автомоделювання. Виставки такого типу, як і хобі, воно охоплює, по суті, цілий світ і має дуже багато людей, які ним захоплюються. Власне, і по світу, і в Україні є досить вже обширна традиція, звичайно, більше по світу, проведення таких виставок, в тому числі.
Дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування повезли на екскурсію до Золочівського замку. Мандрівку організував дитячий альпійський рух спільно з Львівською міськрадою в рамках заходу «Школа здорового способу життя». Сюди на екскурсію до Золочівського замку приїхало 45 дітей-сиріт. Холод на дворі не зменшує цікавості дітлахів до тутешніх експонатів. Згадуємо Божа. Діти кажуть, мандрувати люблять. До цього вже побували не в одному замку, та Золочівський, кажуть, один з найгарніших. Сподобався замок, картини всі, всі види зброї. Та хоч і замок хлопчика вразив, мрія у нього інша. У мене є мрія потрапити на Ельбрус. Дитячий альпійський рух не вперше везе дітей у мандри. Та й нині кажуть, якби було тепліше, не обійшлося без альпіністських атракцій. Якісь переправи, якісь там якісь перешкоди, намети би встановлювали, так як погода нам цього не дозволяє. Нині у Львові близько 600 дітей, які потребують батьківської опіки. Цікавий та корисний відпочинок пропонують закладам, у яких вони перебувають. Мандрувати може кожен, хто забажає. В цьому заході беруть участь діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Більша частина дітей – це є з будинку Покрова, це є хлопчики, які от взяли в цьому участь. І також діти-сироти з інтернатного закладу номер 2. Зазвичай повезти дітей за місто на екскурсії вдається 3-4 рази на рік. Цього разу скористали з осінніх шкільних канікул. Зорислава Кадикало, Олег Кухар, наш репортер. Згадати померлих та святих. 1 листопада вірні Латинської церкви відзначають День святих та поминають близьких, які відійшли в інший світ. Напередодні цього дня люди прибирають на кладовищах сімейні могили, а вже 1-го запалюють свічки та моляться за душі померлих. День поминання всіх святих запровадили, коли християнство почало поширюватись на північ Європи. В Україні цей день почали відзначати греко-католики з 18 століття. 1 листопада усі вірні йдуть на кладовища, а у храмах відбуваються богослужіння. Можна так сказати коротко, що це є день ангела всіх людей, які живуть на землі. Бо кожен з нас має якогось свого охоронця, так само і покровителя в небі. 2 листопада – це є день всіх померлих. Молимося за всіх наших померлих. І тому церква заохочує, щоб в ті дні особливо приходити на наші кладовища. Тож у ці дні на львівських кладовищах людно. Мешканці прибирають могили родичів, моляться, згадують минуле. Завтра день всіх святих. І завтра свято. То завтра з мьотлами не бажано ходити. А так, що як таке свято, і ми пізніше день задушних 2 листопада, то ми просто завжди прибираємо, щоб на завтра було чисто, щоб віддати дань. Православна церква День святих не відзначає. Вона має кілька днів поминання померлих. Це є в суботу м'ясопосту напередодні Великого посту, 2-3-4 субота Великого посту, потім Троїцька поминальна субота і Димитрівська поминальна субота, яка цього року буде через 2 дні, 3 листопада. Хоч Православна церква Дня усіх святих не відзначає, її духовники наголошують, поминати можна щодня. І тому додатковий день поминання не шкодить. Останнім часом українці дедалі більше починають захоплюватися святом Хеллоуін, яке дуже гучно відзначають в Америці у ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Але церква таких святкувань не схвалює. Не хочу тут вжити такого острого слова, такий комічний спосіб. Воно не має жодного характеру з духовним прижиттям. Цієї задуми. Це задума над моїм майбутнім, яке є в вічності, буде, тому що душа не смертельна. І я маю задуматися над тим, як я маю прожити своє життя, щоб до цієї вічності попасти. А святі, вони є для нас прикладом. Аби усі охочі змогли дістатися кладовищ, у Львові курсуватиме додатковий транспорт. Ми звернулися з проханням до перевізника Падла ТП-14-630, який обслуговує 38-й маршрут, кінцевої зупинки якої є тубл-лікарня, з проханням на цих 4 дні з 1 по 4 листопада заїжджати, тобто до Сихівського цвинтарю. Кількість автобусів на даному маршруті буде в штатному режимі, в режимі робочого дня. Крім того, ще звернулися до Львівського трансу. На тролейбусному маршруті номер 11 буде курсувати 3 тролейбуси, тобто це збільшена кількість, і один буде в резерві. Тож, визнаєте ви День усіх святих чи ні, але прийти на кладовище та вшанувати пам'ять близьких ніколи не завадить. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар, наш репортер.
Контейнери зі скульптурами Пінзеля вже готові до мандрівки. Це спеціальні ящики, які французи замовили в Австрії. В них запакували 27 творів Йоанна Пінзеля. Навіть окремі частини композиції мають свій контейнер і кріплення в кількох площинах. Не везуть до французького Лувра лише кам'яну скульптуру святого Онуфрія з храму села Рукомиш Тернопільської області. Твори знаного майстра виставлятимуть в каплиці, що належить до французького музею з 21 листопада. Пильнуватимуть засекречену подорож безцінного українського скарбу хранитель фондів галереї мистецтв та двоє реставраторів. Транспорт від'їжджає, ми вилетимо літаком. Згідно розкладу роботи, ми 8:45 у вівторок, 6 листопада, повинні бути при розпакуванні Пінзеля в Луврі. Тому що у вівторок Лувр буде закритий для глядачів, і всі особливо великі композиції можна буде перевести, перетранспортувати через зали Лувру до каплиці. Усі наші новини шукайте на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297-7775. Для вас ще про культуру та спорт. Я з вами прощаюсь. Гарного вечора. Новини культури представляє салон меблів «Скано». Легенда ожила у зеленій канапі. Троє друзів-художників привідкрили двері до середньовічного Львова, підкріпивши цю атмосферу музикою Речі Посполитої. Остап Блозинський, Оля Кравченко та Уляна Нищук-Борисяк знову поекспериментували. На стінах галереї стилізовані під ікони сюжети містечкових історій, покровителі Львова та сила вірування. Від Олі у техніці темперного малярства – частина її кандидатської дисертації. Твір присвячений святому Яну з Дуклі, що мешкав у монастирі Бернардинів і зцілював людей. Чорним по чорному та білим по білому мисткиня вивела свідчення чудес святого. Саме чудеса, вони здокументовані в церкві Андрія, там є таке панно, яке присвячене також чудесам святого Яна з Дуклі. І там є в таких медальйонах намальоване кожне чудо, тобто як людина, якась молиться до самого Яна з Дуклі, і знизу написано, що це є, наприклад, там Анна Шляхтянка, дочка громадянина Львівського, такого-то, такого-то, в такому-то році була визволена від такої-то хвороби. Остап уявив себе художником кінця 17 століття, тож малював автопортрет та образ жінки. До прикладу, тієї, яка могла колись мешкати на сусідній вулиці Вірменській. Розклав її на чесноти та вади. Ну, це чоловік. Чоловік він простий, відкритий. Так, так, ні. А жінки, вони завжди такі загадкові. Плюсів та мінусів назбирав порівно, однак список можна продовжувати. Можна. І, власне, тому я зробив таких кілька алегоричних композицій. Наприклад, тут можемо побачити жадобу, брехню, наклеп, надмірну цікавість. Тобто я не малював якісь такі ж дуже там страшні гріхи, бо я впевнений, що львів'янки ніколи дуже страшних гріхів, аж таких, щоб попасти в пекло, не мали. Я думаю, що це були такі маленькі грішки, які через чистилище, але все-таки приведуть до раю. А от Уляна присвятила свою частку виставки під замчу та старі площі ринок. Ті, що колись називали площею Нової Божиці або ж Грибною. Полтва була набагато більшою. І вона була західного Бугу, здається, притокою. І, відповідно, вона дуже повноводною була. І там торгували свіжою завжди рибою. Тут я зобразила, якщо можете бачити, засіб транспорту – це кінь. Тут, тобто, такі моменти. Намальовані пліткарки, як завжди, що у Львові, в старому місті завжди це було. Глядачам такий сміливий стиль переосмислення традиції до душі припав. На межі десь того сакрального образу, сучасного образу, і він є дуже такий активний у своїй, власне, духовній наповненості, того, чого дуже багато бракує сучасному мистецтву. Оксана Синишин, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура». «Скано» – елегантні та практичні рішення для бібліотек і кабінетів. З натуральної деревини номер один в Україні. «Скано» – скандинавська якість та надійність. Салон «Скано» – центр меблів та інтер'єру «Марк». Наш спорт. До вашої уваги. Вітаю! Пристрілялись до Європи. Завершився чемпіонат України з кульової стрільби з пневматичної зброї та швидкострільного пістолета серед жінок. Ці змагання стали останнім стартом у цьому році, де стрільці змагались за право потрапити на чемпіонат світу.
Вправа ПП на 10 метрів для цих дівчат сьогодні надважлива, адже упродовж двох днів саме у стрільбі з пневматичного пістолета понад сотня стрільців виборювала для себе місце у кваліфікації. Це останній старт, в якому ми визначимо остаточний склад національної збірної у наступному році. Змагання дуже напружені, тому що багато поставлено на карту, і це остаточні відбіркові змагання у цьому році. Наразі за місце у фіналі змагається 30 майстрів. У повітрі напруження, хвилювання та шалена сконцентрованість. Основний старт – це мій середній результат. Звичайно, я можу більше і до того прагну, але... Тренуватися, ще раз тренуватися. Тобто наразі задоволені по-середньому? По-середньому, так. У нас основне – це психологічна підготовка, і над нею основне треба працювати. Саме тому у стрілецькому залі суцільна тиша. Чутно і як муха летить, і як куля. У напруженій боротьбі місце у фіналі вибороли 8 спортсменок. Тут знову пристріл та 10 найголовніших пострілів. На кожен 10 секунд для підготовки. Декому цього часу так і не вистачило. Зосередоточилась. На кваліфікації була більш зосереджена, а вже у фіналі не вдалося до кінця зібратись. Бо коли почула, що стала на третє місце, то забило серце і перенервувалась. Самі ж стрільці запевняють, у їхньому виді спорту техніка другорядна, внутрішній настрій – найголовніше. Це стрільба. Тут психологічний фактор відіграє важливу роль. Сам собі щось понапридумував, а потім хочеш вистрілити краще, а виходить значно гірше. А потрібно акцент давати на саму роботу, на саму техніку. Цього дня атмосфера у стрілецькому залі була вкрай напруженою. Більшість відстрілялись гірше, аніж зазвичай. Навіть переможниця не задоволена. Дуже хвилювалася, тому що все-таки дуже тяжко стояти саме на першому місці. Це, знаєте, такий груз за плечами, 7 чоловік, він так теж трошки відчувається. Тобто все нерви? Все нерви, так. Підготовки якби вистачило? Підготовки, основи якби вистачило, але над фіналами треба буде ще працювати детальніше. А нагода попрацювати та підготуватись іще буде. Чемпіонат Європи з кульової стрільби відбудеться вже наступного року. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир, «Наш спорт». Життя зі спортом яскравіше. Новий місяць приніс багато нових подій. Свій день народження святкуватиме футбольний клуб «Динамо» та його заслужений тренер. На боксерському рингу також відбулись важливі події. Детальніше дивіться далі у рубриці. День народження «Динамо». Цей український клуб 1 листопада 1927 року створили ініціатори Сергій Бармінський та Микола Ханніков. Спочатку динамівці демонстрували доволі скромну техніку, мало розбирались в тактичних стратегіях. Однак перша команда була злагодженою бойовою та одразу заявила про свої лідерські позиції. Перший зареєстрований матч київські динамівці провели 17 липня 1928 року проти одеського «Динамо». Переборов Мухаммеда Алі. 3 листопада 1946 року народився Ларі Холмс. Американський боксер-професіонал. За свою кар'єру він провів 75 професійних боїв, в більшості з яких здобув перемогу. А згодом ще й відібрав титул чемпіона світу Мухаммеда Алі. Легенда радянського футболу народилася 5 листопада 1952 року. В родині вчителя та військовослужбовця з'явився син Олег, який згодом став найрезультативнішим бомбардиром радянського футболу. За свою кар'єру Олег Блохін забив 319 голів. А з 21 квітня 2011 року Блохін працює головним тренером збірної команди України з футболу та призначений головним тренером київського «Динамо». Ще одна подія у боксерському світі. 7 листопада 2009 року Девід Хей зустрівся на рингу з Миколою Валуєвим. Англійський боксер-суперваговик таки зумів відібрати у нього титул чемпіона світу за версією VBA. Такою була спортивна історія на початку листопада. Що ж трапилося у спортивному житті, згодом дивіться вже наступного тижня. Такі от справи. Усіляких вам гараздів. Побачимось. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Євро – 10 гривень 36 копійок, американський долар – 7 гривень 99 копійок, російський рубль – 25 копійок, польський злотий – 2 гривні 50 копійок.
На четвер, 1 листопада, синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря в день – 9 градусів тепла. Уночі – 4 градуси нижче нуля. Вітер південно-східний – 7 метрів на секунду. «Екодім» пропонує нові квартири в будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. «Екодім» – телефон 224-91-00. Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».